У селі Садовому Новинської сільської ради нещодавно відновлено майже все вуличне освітлення. За словами Новинського сільського голови Валентина Бутенка, у цьому населеному пункті залишилося відновити близько 20% освітлення. Що нам залишилося? Один проєкт добити, ще один трансформатор, ще одну лінію. Уже доделаємо документацію повністю, і совхоз Садовий буде повністю освітлена. До этого, я не помню сколько лет, в совхозсадовой света нет. Денег ушло много, это с бюджета сельского совета. Сельский совет заказывал проектную документацию полностью, все оплачивал, финансировал. И вот на сегодняшний день, я говорю, сильно долго оформляли нам проект. Больше полтора года. А с чем это было связано? Это связано с Облэнерго. У них загвоздки, проблемы, туда документы как сдали, и все, подождите, мы имеем право целый год делать. В общем, була писанина, переписка, з ними воювали, ну, наконец-то вже ми добилися. Ще одним досягненням, за словами місцевого очільника, є те, що Запорізький облавтодор почув звернення мешканців Нового та обладнав освітленням відрізок автошляху, який проходив повз населений пункт. Більше двох років писали письма і на Верховну Раду, і на облавтодор. У нас возле поселка проходить центральна магістраль Харків-Сімферополь, трасса скоростная, здесь автобусная остановка, у нас пешеходный переход, здесь постоянно ДТП, аварии, много жертв уже. И вот больше двух лет мы, ну как, добивались, и наконец-то мы добились, нам уже установили на трассе освещение, теперь по территории поселка автобусная остановка, пешеходные переходы, все будет под ночным освещением. В інших населених пунктах сільської ради також приділяється велика увага реконструкції вуличного освітлення. У нас по сільському совету вуличне освещение практически везде все. Вот это Даниловановка освещена, Новое освещено повністю, переулки все освещены. Вот, на станции село Тащинак тоже освещено, лесопитомник тоже освещено. У нас остался последнее село, осталось это поселок Зеленый. Сейчас мы тоже заказали проекты сейчас в работе. Подальше обслуговування вуличних ліхтарів буде виконуватись за рахунок місцевого бюджету.